Бесіда про любов, життя, дружбу та мрії у форматі райдужних кульок. Саме такою була чергова презентація нової книги у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Збірка «Райдужні кулі. Літературний дебют» Ніни Луценко. Книга стала підсумком її 15-річних роздумів та переживань. Жінка запевняє, поет пише не тоді, коли може писати, а тоді, коли не може не писати. Я стала писати тоді, коли я не змогла не записувати те, що мені приходило. Приходило це все в виде откровений, так як я чоловік, в общем-то, много інтересуючийся і знаючий поезію. Коли я бачила, що це красиво, я стала це записувати. Вот. Коли я поняла, що його много, я стала це показувати. Збірка «Райдужні кулі» містить дві частини – поезії та прозові замальовки. Тематика творів загальнофілософська та життєстверджувальна. Ніна Луценко каже, у світі і так багато негативу, тож творець має дарувати людям позитивні емоції. Замечательно, так вдохновлена з такої легкої руки Ніни, вона подала свої стихи і свою прозу, тому дуже хороше настроєння залишилось після мероприятия. На презентацію прийшли люди різного віку. Автор відповідала на запитання та зачитувала свої твори. Автор завжди читає по-своєму. Тобто у кожного автора є своя особливість. І в мене також була ця презентація вперше, в мене також був дебют, і мені сподобалося тим, що таке відчуття було приємне від автора. Вона надихала і дала якісь певні корисні поради, як ставитися до цього світу. Ніна Луценко планує продовжувати писати художні твори. Наразі вона опановує новий напрямок – психологічні казки для дорослих. Жінка сподівається, вони стануть елементом арт-терапії та допомагатимуть людям боротися зі стресом. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.